У Смілі завершився другий етап змагань всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч», який передбачає змагання шкільних команд на рівні територіальних громад. Змагання з волейболу проходили в спортивному залі навчально-виховного комплексу «Ліцею Лідер». До учасників змагань з вітальним словом та для вручення почесних грамот звернулась заступник міського голови Тетяна Карло. Дорогі діти, шановні дорослі, я горда з того, що наша громада також долучилася до суперового всеукраїнського проєкту, тому що він драйвовий, несе позитив, комфорт, наснагу, позитивні емоції. І саме головне – це заклик до нашого здоров'я. Через те сьогодні перемогли найкращі, і я вас вітаю, тому що ви будете представляти нашу громаду на наступному етапі конкурсу. Дякую за підготовку команд, ну і, звичайно, дякую за участь. Участь у другому етапі взяли 9 команд дівчат та 12 команд хлопців освітніх закладів Смілянської територіальної громади. У фінальній грі з волейболу серед дівчат перемогу здобула команда школи номер 12, зустрівшись у фіналі з першою школою. Взагалі, як у вас емоції після сьогоднішнього матчу? Супер! Супер! Емоції тільки позитивні. Так. А ваші опоненти були сильними? Важко далася гра? Було важко. Було складно, але ми прорвались, ми їх перемогли. Ми суперові дівчата. Ми виграли зараз. Я гадаю, що ми виграємо і далі. Ми будемо найкращою командою. У фіналі волейбольних баталій серед юнаків перше переможне місце вибрала команда школи номер 11. Переможці представлятимуть наше місто на наступному третьому етапі, який відбудеться 2 березня в Смілі, та змагатимуться з командами інших територіальних громад Черкаського району.